Зараз встаньте, я на вас камеру наведу. Те, що нас тримало цілу ніч, так, і буду тримати все життя. Так туди. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є сіця, наповняє, так тобі можна надавлю, прилізуйся в нас, і очисти нас від всяких церкви, і спасіває душі наші. Святий Боже, святий дітки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий дітки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий дітки, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині во всякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, очисти віки наші, Пади його прости беззаконня наші, святий покінчися немочі наші, і ми не Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині во всякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Але властивим тобі, що ви колюбто піднями не вісну, від ранку протери державу твою і посвяти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого, і розуміти заповідь, вичинити волю Твою, і випорядити до сердечного прославлені піснях славитися святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас. Прийдіть, побожні ми здоров'я нашу Богу, прийдіть, побожні посвяти мені, будемо спасення нашого Бога, до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої,
особливо умій мене беззаконні мої від гріха мої очисти мене, бо беззаконні мої я знаю гріх мій перед всяким передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив, лукаю перед тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові твоїм справедливість, при суді твоїм. Ось по беззаконні зачати я в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, і невідомий таїни мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене і собою очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і вісей зрані, і кості мої покорені. Відверни лице твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконні моє серце чисто сотворені Боже, і духа праведного відною внутрі моєму. І відкинув лиця Твого і Духа Твого Святого. Вибачайте, що посеред молитви, але хочу вам повідомити, я тільки що поговорив з Ігорем, який приєднався до нас з Чикаго. Виявляється, він є з одним з організаторів Євромайдану, саме в Чикаго та в Нью-Йорку. Зараз він розповість, як це відбувалося. Чекаємо закінчення молитви. І я здекмі радісно славити правду Твою. Господи, відкрий уста наші. І я здик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, все палення Ти не бажаєш. Жертва Богови – це духу покорний, серцем скорботним, смиреним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благовоління Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди і приношення, і все палення, тоді покладуть на жертовник Твої вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного, до Отця через нього все сталося. Він для нас людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому за цими синами однакове поклоніння, однакова слава.